Україна розгляне можливість передачі Росії ще 13 її громадян, крім раніше озвучених 26, для звільнення українських політичних в'язнів. Про це заявила уповноважений президента України з мирного врегулювання ситуації на Донбасі Ірина Геращенко. Серед них Кирило Вишинський, керівник агентства РІА Новості Україна. Його підозрюють у державній зраді. Геращенко також зазначила, що всі ці прізвища були в листі російського омбудсмена. Цих людей вона хотіла відвідати на території України. Цю інформацію уповноважений президента України з мирного врегулювання ситуації на Донбасі направила представнику Росії у тристоронній контактній групі в Мінську. Я хочу сказати, що українська сторона ще цих 13 осіб готова, якщо лист Москалькової являється хоч якимось там зацікавленням російської сторони забрати своїх злочинців і віддати Україні наших, то українська сторона готова розглянути ще те, щоб ми могли передати цих 14 осіб Російській Федерації задля звільнення політв'язнів Кремля.